перший в житті виступ. Олі, 3 рочки. Посміхаємось, каже тренер. «2005 рік. Все те, що ми вивчали вдома, під столом, і нічого не пам'ятали. Як же ми хвилювались? Як це для нас було важливо? Як серйозно ми все це сприймали? Зараз смішно, а тоді? Порядок був. І там теж. Подарунок. До мами.